Учні, батьки, вчителі, учасники свята та усі присутні! Ми розпочинаємо урочисту церемонію нагородження здібних та обдарованих учнів через терни до зірок 2015! Вже традиційним у нашій школі стало свято, якого немає у жодному календарі. Але для нас воно є особливим, бо вшановує юні обдарування, які в майбутньому обов'язково поповнять ряди української зіркової еліти. Зоряне небо, наче казка без слів, зачаровано дивишся довго-довго, намагаєшся зрозуміти, чому воно так далеко, і що означають оті небесні світлячки. Палають в небі зірочки ліхтарями людської долі, а людина несе у собі світло тієї зірки, під якою вона народилася. У яскравій та неповторній галактиці нашої школи найяскравішими зірками сяють для нас наші шкільні обдарування. Сьогодні у нас не одна зірка, а цілі сузір'я. Зірочка у моїх долонях мала, але сотні таких зірочок разом перетворюються у галактику. Галактику талантів! Сьогодні ми відзначаємо найяскравіших зірочок нашої галактики. Це учні, які показали високий рівень знань, захищали честь школи та стали переможцями міських та обласних предметних олімпіад, конкурсу науково-дослідницьких робіт МАН, інших інтелектуальних, творчих конкурсів та спортивних змагань. Сьогодні ми відзначаємо наставників, які взяли на свої плечі непростий обов'язок ростити обдарованість і справилися з ним якнайкраще. Тому, відповідно до статуту Шепетівської загальноосвітньої школи номер 6, рішенням ради закладу від 11 травня 2015 року, за високі успіхи номінанти загальноосвітнього свята через терни до зірок отримують грамоти, подяки, премії та грошові винагороди. Сьогодні ми висловлюємо слова вдячності батькам, які засвітили кожну зірочку нашої галактики, дбали, щоб вони були здоровими, щасливими та розумними. За давнім українським звичаєм, гостей у своїй оселі щирим словом зустрічав господар, тож надаємо слово господарю нашої великої шкільної галактики, директору школи Щур Наталі Миколаївні. Доброго дня, дорогі учні, шановні педагоги, батьки та гості свята! Традиційно у травні учнівські, педагогічні та батьківські колективи загальноосвітньої школи номер 6 підводять підсумки своєї роботи. І загальношкільне свято через терни до зірок – це свято, на якому вшановують учні, які досягли найкращих результатів впродовж навчального року, вчителі, чий професіоналізм сприяє розвитку інтелектуальних та творчих здібностей дітей, батьки, які виконують найскладнішу місію, виховують наше майбутнє покоління та є активними учасниками навчально-виховного процесу, а також спонсорів та меценатів закладу. Вже стало доброю традицією на святі підводити підсумки у номінаціях «Наукова еліта», «Знавці наук», «Спортивний олімп», «Творча обдарованість», «Активісти школи», «Творчий педагог» та номінація «Щедрі серця». Я переконана, що кожен учень, зірочка чи вже зірка, яка пройшла крізь тернистий шлях випробувань, посідає своє певне місце на небосхилі досягнень. Впевнена, що благородна мета, спільні зусилля, стараність та наполегливість народжують вагомі результати. Так, цьогоріч ми пишаємось результативною участю наших вихованок на всеукраїнському конкурсі. Це Молодецька Марія, переможниця всеукраїнського конкурсу з ядерної енергетики, який відбувався у місті Києві.
Це Мартинюк Дарина, учасниця всеукраїнського конкурсу дослідницьких робіт серед учнів 6-8 класів. На обласному рівні нашу школу у предметній олімпіаді з екології та конкурсі захисті МАН у секції релігієзнавство представляла Молодецька Марія, керівники Пасічник Зоя Вікторівна, Сівагатова Ірина Григорівна. Троє учнів стали переможцями обласних заочних конкурсів з української мови та літератури, біології та хімії. Це Кашпирук Наталя, Кучерук Катерина, Молодецька Марія, керівники Собчук Наталія Миколаївна, Гоненко Алла Олексіївна, Поліщук Олена Миколаївна. 10 учнів цьогоріч стали переможцями та призерами міських предметних олімпіад. І не може не тішити той факт, що досить впевнено заявляє про себе, заявляють учні середньої ланки, це учні 6-7 класів. Федорчук Іван посів перше місце в олімпіаді з хімії. Таку подяку за те, що ви є благодійником нашої школи. Дуже вам дякую. Дай Боже, дякую надзвичайно. Сьогодні також висловлюю слова вдячності і Шмигуну Євгену Миколаївичу, начальнику локомотивного депо, за надану можливість на спонсорських засадах провести нашу зустріч у цій прекрасній святковій залі, а також за підтримку категорійних дітей. За удосконалення матеріально-технічної бази школи висловлюю вдячність громадській організації «Зміцнення громад» на чолі з Василих Тетяною Павлівною. Також дякую директору лісгоспу Сасюку Володимиру Михайловичу, директору цукрокомбінату Миколі Миколаївичу Агаркову. За підтримку категорійних учнів та талановитої молоді школи дякую від усієї вашої спільноти директору ремонтного заводу Торинському Олегу Франковичу, приватному підприємцю Володкевичу Ігорю Васильовичу, Медлярському Ростиславу Івановичу. Адже постійно при будь-якому зверненні реагують і підтримують наших дітей і нашу школу. За можливість репрезентувати діяльність школи на шпальтах місцевих ЗМІ висловлюю подяку головному редактору газети «Шепетівський вісник» Мороз Світлані Григорівні та засновнику газети «День за днем» Фрейлігману Зіновію Юхимовичу. Переконана, досягти позитивного результату та стати успішним можна лише завдяки наполегливій щоденній праці. І сьогоднішнє наше свято є тому підтвердженням. Отож, через терни до зірок. Дякую за увагу. Оряху Нікіті! Степанук Ілі! Учениці 3 А класу Данечук Юлії. Учениці 3 Б класу Вітюк Марині. Учням 4 А класу Левчук Мальвіні. Ірина класу. Корецька Тетяна, учениця 8 класу. Рева Валерія, учениця 8. Ярослава, вибачте, учениця 8 класу. Олар Марина, учениця 11 класу. Людмилі Станіславівні Гончаровій за плідну співпрацю та сприяння у розвитку навчально-виховного процесу, покращення матеріально-технічної бази школи. Така ж подяка оголошується члену батьківського комітету 11 класу Ані Анатоліївні Басай. Така ж подяка оголошується голові батьківського комітету 7 класу Світлані
плечу. Та родина Ящуків нагороджується грамотою за внесок у розвиток української культури, традицій та за активну участь у міському фестивалі «Пасхальні візерунки». Оголошується подяка члену батьківського комітету 2-го Б-класу Олександру Валерійовичу Мікушину. Оголошується подяка голові батьківського комітету 1-го А-класу Гані Олександрівні Роїк. Крім того, родина Роїк нагороджується грамотою як учасник міської виставки родинної творчості «Згадаймо традиції». Оголошується подяка члену батьківського комітету 1-го А-класу Лесі Григорівні Стецюк. Оголошується подяка голові батьківського комітету 1-го Б-класу Альоні Олександрівні Тишковій. Оголошується подяка члену батьківського комітету 1-го Б-класу Любові Миколаївні Юшко. Нагороджується родина Станкевич 4-го А-класу як учасник міської виставки родинної творчості «Згадаймо традиції». До нас підходить родина Станкевич. Привітаємо всіх оплесками. Нагороджується родина Левчуків 4-го А-класу як учасник міської виставки родинної творчості «Згадаймо традиції». Нагороджується родина Вітюків 3-го Б-класу як учасник міської виставки родинної творчості «Згадаймо традиції». Нагороджується грамотою родина Ящуків. Вони вже на сцені, ще одну грамоту нехай заберуть. 3-й Б-клас. Родина Подполаровських 2-го Б-класу. Я зрозуміла. Родина Ящуків, у вас є ще одна грамота. Вітайте, будь ласка, ту. І нехай грамота найде свого переможця. Ви заберіть свою. А родина Ящуків 3-го Б-класу, будь ласка. Ця грамота підписана начальником відділу у справах сім'ї і молоді та спорту Наталією Василівною Стасюк. Підтримаємо!